навчатись руху відрубати. Що, мене начебто трохи зібрали до купу в лікарні. Висилай машину. Вітя, яка робота? Ти що? В тебе побої, губа зашита. Я ж тебе вчора бачив. Так тільки не треба робити з мене інваліда. Я здоровий. Ну серйозно, тобі треба відпочити. Посидь трохи вдома. Поговоримо в уса. Висилай машину. Ольга Сергіївна, добрий ранок. Можна? Так, Тарас, заходь. Як ваші справи? Прекрасно. О, давайте я вам пошту допоможу розібрати. Тарас, поштою займається асистент. Що тобі вже треба? Та нічого. Слухайте, а давайте ми Шабля відправимо у відпустку. Ну, у нас остання справа така нелегка була. Ви ж бачили, як йому того прилетіло. То ти за нього прийшов просити? Ага. Шаблій – хлопчик дорослий. Я думаю, що він сам знає, що йому треба. До речі, про відпустку він мені нічого не казав. Ну, Оля Сергіївна, ну, ви ж його знаєте, він вам ніколи таке не скаже. Тарас, іди працюй. Та я й працюю. О, пошту. Вона підписана ваша? Ти хочеш допомагати? Допомагай. Я відкрию. Цигарки ви палите? Що там? На цигарки. Я... Але... З поваги до пам'яті мого чоловіка. Андрій Анатолійович, прийміть, будь ласка. Терміново почніть шукати мою доньку, я благаю вас. Не хвилюйтесь так. Лідія Іванівна, взагалі, чому ви вирішили, що з нею щось сталося? Вона хвора дитина. Вона не могла піти просто так. Вчора вона не повернулась після курсів. Мобільний не відповідає. Добре. Добре, Лідія Іванівна. Якщо ви так наполягаєте... Ось. Пишіть. Кажіть усі прикмети, у що була вдягнута. Отже, шановні колеги, у нас надзвичайна ситуація, ми отримали бандероль. Зазвичай, після таких листів щастя завжди буває продовження. Так, отже, скоріш за все, маємо отримати вимоги. На вашу думку, на що це все схоже? Ну, це схоже на палець. Судячи з манікюру, жіночий. Так, ну що, подивимось. У мене таке вперше. Були люди без пальців. Навіть без рук були. А от що палець без людини. Зараз побачимо. Слухай, ну пальчик дуже маленький. Можливо, він навіть належить не жінці, а дівчинці. Ну, пробуй по базі. Немає. Немає. Ну що ж, будемо сподіватися, що його власниця ще жива.
Так, на цій паці є відбитки, які належать двом різним людям. Угу. Це міг бути як викрадач, так і продавець сигарет. Відбитка жертви серед них немає. Ну і більше жодних потожирових слідів теж. Виходить, що ми не знайшли власника жодних відбитків. Супер. Ну чого ж. Одному знайшли. Пальчика Римаря, який відкривав цей пакунок. Замацав тут все. Але злочинець був більш обережним. Так, на момент ампутації дівчина була жива. Слухай, Маш, а ампутацію провели професійно? Ні, вона була під місцевою анестезією морфінової групи. І у крові цілий набір препаратів. Ольга Сергійовна, подивіться. Це моя власна розробка. Програмульна, ну просто супер. За одним лише пальцем я відтворив фоторобот дівчини. Так, цікаво. Ось, дивіться. Задовріти можна. Ще якихось 20 років тому про таке тільки мріяти могла. Слухай, Франкенштейна, зовнішність відтворити можна? Віктор Вікторович, ви таке вже скажете? От чесно. Ну, я, звичайно, над цим працюю, але не все так швидко. Ось, подивіться, на вигляд вона років 18-22. Слухай, ну це вже щось. Молодець. А що показало під нігтями? Під нігтями немає нічого чужорідного, а от аналіз крові виявив, що у дівчини була друга інсулінозалежна група діабету. І з огляду на те, що у крові був інсулін, на момент ампутації зробили укол. Цукор більш-менш стабільний, тож я думаю, що якраз і викрали її після уколу. Або злодій знав про неї все і заздалегідь запасся інсуліну. Ольга Сергійовна, можна вас на хвилинку? Так, звісно. Руку давай. Не треба. Будь ласка, не треба. Та не бійся. Ще не настав час нового подарунка. Трошки зачекаємо. Укол тобі зроблю, щоб не загнулось раніше потрібного. Валерія Дмитрівна Ломакіна. Зникла 24 вересня, пішла з дому о 8:40 і до теперішнього часу місце знаходження невідоме. 28 років, Шерлок. Дуже доросла, давай далі. Так, на ще не більше 22. Угу. О, ця молодша. Може, наша? Анна Івченко. Зникла вчора. 2002 року народження. Це послання мені, я впевнений. 10 років тому ми з моїм напарником Андрієм Івченко працювали в області по одній гучній справі. У чиновника зникла дитина. Виявилося, що дитину викрали. Помагали величезний викуп. Андрюха, ну, Івченко, вирахував викрадача. Ним виявився такий собі Павло Осадчук. Він тримав дитину на дачі неподалік аеропорту Жуляни. Так а як вдалося його знайти? Значок надіслав відео, на якому хлопчик благав про допомогу. І на тому ж відео було чути звук літаків, які злітають. Ну і що? Вам вдалося спіймати його на тій дачі? Тарасе, все не так просто. Версія Івченка здалася несерйозною. Керівництво зволікало з затриманим. Довелося їхати на ту дачу удвох. За 2 години до передачі викупу. Трохи порушили наказ. Остальчику були потрібні гроші. Великі гроші на лікування родини. Вони в усі чорнобильці. Дружини лімфедема, у сина прогресуючий рак печінки. Спершу він оббивав пороги, ходив по інстанціях. Потім не вигадав нічого кращого, ніж вкрасти чужу дитину і вимагати викуп. Я його вб'ю. Не вірите? Вірю. Переджаю. Навіть не рипайся.
Потім на суді він поводився дуже агресивно, звинувачував усю країну, а нам з Андрюхою погрожував особисто. Чому ви думаєте, що це саме він? Поки він сидів, його дружина і син померли. А він сам нещодавно звільнився, мені доповіли. Я впевнений, що саме він викрав Аню, доньку Іванчука. Ти думаєш, я звір? Ні. Це твій батько звір і його напарник. Грьобані опера. Вони знищили мою сім'ю. Вони знищили мене. Моя дружина і дочка померли. Я навіть їх не бачив перед смертю. Я навіть з ними не попрощався, бо твій папашка засадив мене в тюрму. Так, я знаю, що він подох, коли я був в тюрмі. І тут він мене обставив. Але Шаблі ще живий. Він мені за все відповість. Подивіться. Я попросив надіслати мені всі нетипові заяви про зникнення людини, з якими зверталися до поліції за останній період. Так от, серед різних побутових трилерів є заява від сторожа автостоянки біля станції метро «Червоний хутір». Він каже, що бачив, як викрали якусь дівчину і повезли її в багажник машини. Чекайте, Андрюха Іванчук, він жив саме на «Червоному хуторі». Віктор Вікторович, якщо хочете, ми самі... Ні-ні. Дякую, Ольга Сергіївна. Цей кривавий цирк влаштований саме для мене. А я ось тут у будці працюю. Мені звідти всю вулицю видно. Бачу, машина стала. І якийсь мужик дівчину в багажник тягне. Ага, ну а описати мужика і машину ви можете? Ну, мужик такий, з середньої статури, в темному. А машина... Я номер записав. О, добре. Записую. АА-2689ЛН. ЛН. А у котрій це було? Ще 11 не було. Точно. Бо я якраз в магазин зібрався. А магазин-то об 11 зачиняється. І ви одразу подзвонили до поліції? Так, одразу подзвонив. Ти бачиш, Джина... Що робиться? На вулицях людей пакує. Треба в поліцію подзвонити. Чи нащо нам ці проблеми? Та ні, краще подзвонити. Вже майже 11-та. Та ні-ні-ні. Краще в магазин по пивку. Да, Джина? А там побачимо. А чому ж ви кажете, що ви одразу подзвонили до поліції, якщо ваш дзвінок зафіксований у 23:45? Ну, я ж кажу, магазин зачинявся. Я злякався трохи. А потім, коли збігав до магазина, ну, вже набрався хоробрості. І, ну, що там, декілька хвилин вони ж... Якби ви знали, як важливі бувають іноді навіть кілька хвилин. Так, знайшов якийсь чорний мітус на Бориспільській 25. І номери схожі. АА-2689ЛН. Чекай, це ж в тому районі, де викрили дівчину. Дзвони Римарю. Нехай перевірить машину. Я скину йому координати. Ок. Пробили по базі, машина в угоні вже 2 дні. Заяву написали. Ключі в ній були? Так, машина відчинена, ключі всередині. Зафіксуйте на камеру. Проводжу первинний огляд автомобіля. При первинному огляді в салоні автомобіля слідів крові не виявлено. Одягу зі слідами крові теж. Дивимось багажник. Ох ти ж, падла. Вимикай.
винні. Нас після смерті Андрія важко було, ну, зрішимо. Вона ж дівчина молода, їй треба за ці курси платити. Якось там вдягатися гарно хотіла. Тут вона пішла підробляти. Няною працювати. Ввечері з дітками сиділа. Ясно. А того вечора вона теж йшла з роботи? Біду, послухай. Ти ж мені віриш. Я обіцяю тобі. Я знайду. Вітя, я ж дякую, ти ж знаєш. Вона кожні 25 годин має зменшувати рівень цукру в крові. В неї постійно з собою два шприци. Ай, вона ж загине від цієї дії. Як цей Вітя врятує? Я благаю тебе. Зроби, що ти... Я благаю тебе, врятує. Той зразок волосся, який нам дала мати зниклої дівчини. І ще він ідентичний тому, що знайшли в багажнику викраденої машини. А, і ще палець теж, на жаль, належить Анні. До речі, на цій машині кілька різних груп відбитків. І навіть ті, що належать Осадчуку. Ну, і ще я впевнена, що він зробив їй ін'єкцію інсуліну безпосередньо перед ампутацією. Тобто в день викрадення? Угу. Слухайте, та він абсолютний псих. Він же і калічить, і лікує її одночасно. Це означає, що вона потрібна йому живою. Мужик, мені до першого під'їзду треба, ти тут дорогу перегородив. Так ось перше, а ви до кого? До Андрія Івченка. Тихо. Я Андрій Івченко, а в чому річ? Тоді тримайте посилку. Спокійно, Люба, спокійно. Зачекай, Ліда. За результатами порівняльної експертизи, пальці належать одній і тій самій людині. Під час ампутації зразка номер 2 потерпіла була жива, знаходилась під дією місцевої анестезії. Це добре. За результатами аналізу, цукор залишається стабільним, тож можна зробити висновки, що інсулінна жертва отримує регулярно. Вона жива. Палець її відрізали 5-6 годин тому. Ти чуєш мене? Вона жива. Інсулін її колять. Це ненадовго. Ти ж розумієш. Вітя. Можна, Оля? Так, Віт, заходь. Сідай. Шугаєв наразі пробуває всі поштові відділення, з яких могли відправити посилку. Чорт, ти розумієш, всі, абсолютно всі поштові відділення мають послугу, анонімний відправник. Отже, тут поки що глухо. Той випадок, коли хороший сервіс тільки шкодить. А я перевірив усі особисті зв'язки Осадчука з зонівськими кентами. Наскільки
не спілкується. Вітя, а чому він тебе називає майором? Я був у цьому званні, коли ми його взяли. Олю, я піду на будь-які його умови. Це його помста мені. Особисто мені, розумієш? Вітя, мені ця твоя ідея абсолютно не подобається. Стокорки перевірила? І що, нічого? А Червоний хутір? Там же ж багато безлюдних місць. Добре, давай. На території столиці і в передмісті щонайменше 40 мікрорайонів, де він теоретично міг ховатися. Так вони його ніколи не вичислять. Він хитрий. Тут треба вмикати інтелект і високі технології. Вмикай, давай! Хлопці, у нас тут конверт, очевидно, для шаблія. Ти не опер, ти покидьок. Вислужився, загубивши два життя. Я рятував свою сім'ю, а ти поліз і засадив мене на 10 років заради зірочки на погонах. А тепер буде так. Хочеш її врятувати? Мої умови. Ти визнаєш публічно, на телебаченні, радіо, в соцмережах, що винен у смерті двох людей, і йдеш у відставку. Сьогодні вона отримає дозу інсуліну. І ти зможеш в цьому переконатися. Я пришлю доказ. Більше ліків в неї немає. Але ти можеш її врятувати. Стас, флешку на експертизу. Терміново. Буде зроблено. Сьогодні вона отримає дозу інсуліну. Ти зможеш в цьому переконатися. Я пришлю доказ. Я вашу заяву, Віктор Вікторович, не підпишу. Олю, я повинен її врятувати. І мушу діяти неофіційно. Не треба пояснювати, що це означає. Підполковник, вийдіть з мого кабінету. І ось це заберіть. Я маю право звільнитися за власним бажанням. Оля, не час гратися у піжморки. Він стежить за кожним моїм кроком. А, я вмираю! Вітя! Оля Сергійовна, з приводу відео, я невчасно, так? Стасік, що в тебе? Коротше, там на записі по фону заводські шуми. Судячи з інших шумів, то запис зроблено десь у межах міста. Я покращив зображення, звів його із супутниковими даними. Скоріше за все, запис зроблено десь біля ТЕЦ у Бортничах. Там якісь складські приміщення. Чекай. Я наче знаю це місце. Ми там брали наркодилерів. Прекрасно, Віктор Вікторович. Їдьте туди і огляньте там все. Так, хлопці, працюємо за стандартною схемою. Двоє йдуть ліворуч, двоє праворуч. Хлопці, відбій. Як відбій? Відбій, усі по машинах. Тут же нема чого робити. Вітя, ти що? Він був тут. Бачиш, слід протектора ще не затоптаний. Це може бути будь-яке авто. Сюди дивись. Цукор в нормі, а от рівень лейкоцитів трохи підвищений. Це означає, що гнійна інфекція є. А що в неї підвищений рівень свинцю у крові? Незначний, але все ж. Бачу. Як будь-яка отрута з політропним механізмом дії, свинець порушує обмінні процеси, особливо синтез білка. Ну, в її ситуації це може бути критичним.
Вона ще свіжа, навіть не висохла. Мабуть, він набреше, і Аня ще жива. Ось результати аналізів крові з будинку. Крові справді належать Анні. Дівчину дійсно отримувала в цьому будинку, але погано те, що у неї розвивається сепсис. Отже, у Анни є доба чи дві. Дівчині потрібне спеціальне лікування. Так, Римар, слухаю. Де? Добре, нічого там не чіпайте, ми зараз приїдемо. Знайшли чергове авто на вулиці Яблуневій. Ключі всередині, двері відчинені, пробили по номеру власника авто, він навіть і не здогадується, що його машина в огоні. Поїхали, Тарасе, поїхали. Так, стоп! Римар, ти їдеш сам. Віктор Вікторович, присядьте, нам треба поговорити. Майоре. Знайшли щось у багажнику? Так. Дві волосини і ось це. Дякую. Ах ти ж сука. Вітя, ну невже ти не розумієш? Навіть якщо ти погони знімеш і всім оголосиш, що він не винен, це не врятує дівчину. Але це шанс. А раптом? Його дуже добре знаю. Для нього родина була усім. Він тепер не зупиниться. Але врятувати доньку свого друга – це мій обов'язок, розумієш? А у мене ще й мама до лікарні потрапила. Що сталося? Напад був. У лікарні завтра операція. Слухай, так а може б ти до неї поїхав? Краще б залишився з нею. Ну, от це мій цю справу. Оля, та чим я допоможу? Я ж лікар. А усі він. Завтра о 7 ранку біля парку Свободи. Приходь сам. Осадчук. Господи, зроби так, щоб я скоріше померла. Я тобі допоможу. Допоможу. Твоя смерть вб'є його. Немає в нього більше часу. Немає. Відбитки пальців від салону останнього авто належать Осадчуку. До речі, на записці теж його відбитки. А в тебе що? Зараз. Збіг майже 100%. Волосся належить Анні Івченко. За допомогою IP-адреси ми знайдемо, де він був, коли відправляв повідомлення. Ага. Це поблизу Майдану Незалежності. Але мапа показує лише приблизне розташування. Ти по-людськи можеш сказати? Ну, типу, розумієте, він використовував комп'ютер, коли був там, на площі, не прив'язуючись до конкретної адреси. І, судячи за все, зараз він так само там. Це навряд. Він занадто хитрий, щоб так проколотися. Все ж таки, Римарю наберу. На всяк випадок. Нехай з'їздить, перевірить. Добрий вечір.
Гарний підробіток. Містер МНС. Тариф бачиш? Спочатку гроші, потім справа. Знаєш, у нас в агенції Wi-Fi нормальний. Особливо слідча агенція, майор Іван. У мене з ментами все офіційно, ясно? Я тут вже 10 років сиджу. Кожна собака на районі мене знає. Бачиш, що написано? Я людям допомагаю. Бачу. Слухай, а йому допомагав? Ну, був такий 1-5-6 тому. 10 хвилин посидів, а заплатив як за півгодини. Хороший клієнт. 5 годин? Дивно. Він годину тому звідси відправив повідомлення. Слухай, майор, я за ними не слідкую, що вони там роблять. Може б він зробив повідомлення з затримкою відправлення? Ладно, якщо з'явиться, маякуй. Так, я на місці. Бачу. Ти робиш, сволото? Кажи вже, що тобі треба. Тарас, піди подивись, що там. А які в мене гарантії, що вона ще жива? Гаразд. Ну що там? Тарасе, з цієї хвилини я починаю діяти як приватна особа. Тільки в лікарню до матері скажу. Стас, номер телефону відстежив? Дзвінок був з мобільного. Номер зареєстрований на студентку НАУ Марша Каліну. Mm. Так, телефон пропав 2 доби тому. Ага, він дзвонить з Бортничів. Так, Осачук йде по вулиці Іверська. Телефон у нього. Супер, відстежу його. Тарас, терміново на виїзд. Зараз Стас тобі скине всі координати об'єкту. Виходьте з машини. Хлопці, та в чому швидко справа? Виходьте з машини, я сказав. Та що сталося? Руки на капот. Та поясніть мені. Я що, порушив щось? Опа. Дівчина жива, але вона перебуває у гангренозному стані. Палець було ампутовано близько 2 годин тому. Так, це значить десь близько 6 ранку. А за годину він уже підкинув палець у парк. Оля, але що дивно. Подивись, знову отруєння свинцем. Його кількість у крові зростає. Але це не харчове отруєння. Свинець перебуває десь у повітрі. Оля, дівчина перебуває там, де була із самого початку. Так, чекай, точно. Там неподалік є промислова зона. А це десь в годині їзди від парку Свободи. Це в 20 кілометрах від Києва. А зранку ж немає заторів. Ні,
Стас, ну не міг він їхати весь час зі швидкістю 134 км. Це не воно. Не міг. І звалища всі ніби закриті. Хоча свинець активний. Чуєш, а можливо це район промислових відходів у Підгірцях? Я сумніваюся, що він так далеко заїхав. Тим більше, що у нього все крутилось навколо Лівобережки. Ну, крім того випадку з ноутбуком біля Майдану Незалежності. Ти правий. Треба перевіряти промзони в районі 20 кілометрів. Ну, тут є один цікавий райончик за броверами. Заброшки. Так, а ну збільш? Ага. Стасік, дивися, тут кілька приватних будинків. Якщо ми все правильно розрахували, то Івченко тримається в одному з них. Угу. Оля Сергіївна, а де шаблі? Хороше питання. Вибач, Оля. Стасік, я на виїзд, а ти шукай шаблі. Ага, вже шукаю. За 5 хвилин скину результат. Знати, що вона ще жива. І що ти не грохнеш її потім. Ніяк. В тебе немає вибору. Час спливає. Ця дівка може сконати з хвилини на хвилину. Ну ти, тварюка. Нащо тобі весь цей цирк? Ти ж міг просто мене вбити. Ні. Це була б не помста. Я хочу, щоб ти визнав свою провину на весь світ. Ну, підполковнику. Давай, починай. Так, хлопці, ви двоє в обхід, ви троє зі мною. Я підполковник особливої слідчої агенції Віктор Шаблій, заявляю. Що зі своїм напарником Андрієм Івченком підступно і незаконно заарештував у 2010 році Павла Осадчука. Я визнаю себе винним у смерті його родини. Іду у відставку. Перевір кімнату ліворуч. Супер. Тепер твоє зізнання вже в інтернеті. Якась година, щоб побільше переглядів набралось. І ти? Ти зірка, підполковник. А тепер ти знаєш, чого я хочу. Добре. Давай. Ну. Давай. Тут чисто. Анна, я з поліції. Я допоможу. З машини. Давай допоможу. Вставай. Давай, ну, давай. Стріляй, підполковник, давай. Вітя, стій! Не знайшли Аню. Ви думаєте, це фініта? Ви помиляєтесь.
Тепер на твоїй совісті ще купа трупів. І твій напарник теж. Стояти, підполковник, це наказ! Він... Що він, Анна? Він там щось майстрував. Що майстрував? Вибухівка. Лейтенанте! Царівна, ну ви як знали, коли дзвонити? У вас що, чуйка? Все нормально. Анна жива. Всі живі. Добре. Ну ти, Мурло, тобі не соромно, що тебе баба рятує? А ти напився дитячої крові. Допомогло! Стояти! Знаєте, хто такий нелюд? Це ви. Загибель вашої родини вас не виправдовує. Забрати. Оля Сергіївна, я зламав сторінку Осочука. Відео з Віктором Вікторовичем видалив. Молодець. Скажи, маму прооперували вже? Вже лікарі по всій лікарні ганяє. Усі пережили. А що, поморозив?
Що ви робили вночі в лісі? Та кажу ж вам, це така гра. Вони біжать, а ми доганяємо. І в чому сенс? В грошах. Та, що краще за всіх ховається, та отримає все. А тих, кого полюєте, загодуєте собакам? Та вони ж дресировані. Бачите, стоять, нікого не чіпають. Розумієте, це така гра для багатих. Труп теж частина гри? Тіло ви знайшли? Так, я. Добре, чекайте тут. Красива. Угу. Красива була. Слухай, душили її якось дивно. Так. Захват робили усіма пальцями. Якась трава в волосях. Маша розбереться. Ходімо, дещо покажу. Дивись, ось тут є чіткий слід від волочіння і сліди протекторів. Схоже, наш труп сюди привезли. Сумочки документів немає? Так точно. Ну що ж, майоре, вітаю. І ще один впізнаний труп. Маш, плівку з трупа вже можеш забрати на експертизу? А, так, звісно. Не може бути. Так, це рідкісна рослина. Мені її, до речі, свекруха подарувала. Каже, що у неї мій характер. Але ти знаєш, вона сказала, як вона називається. Стас. Светка. Ти що, її знаєш? Це Свята Полянська. Ми з нею в одному дитбудинку виросли. Вона моя. Однокласниці. Фронтальне стискання трахеї. Ось тут на шиї добре видно гематоми від двох пальців, великого та середнього. Стискали однією рукою, так? Так, правою. Я думаю, що її притиснули до стіни і швидко розчавили трахеї. Виходить, чоловік кремезний. Так, а час смерті вчора, 20-та година вечора. Так, ну тут все ясно. Вбивці задушив її, труп вивіз на машині до лісу. Відтягнув подалі від дороги і сховав у яму. Ось сліди протекторів. Ну, тут я вже без експерта забачу сліди від легкового авто. Спробуємо встановити марку. А ще мені потрібна експертиза плівки, в яку було загорнуте тіло. На перший погляд, звичайно, поліетиленова. Але будемо проводити ретельне дослідження. Добре, всі можуть бути вільні. Дякую. А Ярослава, затримайся. Як там Стас? Не дуже. Слухай, мене тут по адресу Світлани Полянської прислали. Тільки вона Зінкевич. Полянська – це дівоче прізвище. Ти знаєш її чоловіка? Так, Максим Зінкевич. Вони з нею одразу після школи познайомились. А що за один? Батько в нього забезпечений чел. Займався будівельним бізнесом. Ну і Макса не образив. Правда, батько вже півроку в комі, після аварії лежить. Я тут прогуглив. Крутий офіс на Печерську. Дзвонив до секретарки, сказали, генеральний на місці. Зараз посилання тобі скину. О, я. Дякую, Стас. Так, Ярослав. Ольга Сергіївна, я тут подумав. Ярослав, кажи.
Ви Стасіка поки не відстороніте від цієї справи? Я розумію, що це жорстко, але він... Хлопець сильний, і я думаю, може бути корисним. Ярослав, я подумаю. Дякую. Поки ще немає за що. Максим Зінкевич. Чим зобов'язаний? Особлива слідча агенція, старший опор повноважений майор Хайвер. Всі питання через мій юридичний відділ, побач. Це стосується вашої дружини. Свята? А що з нею? Вибачте, але у мене для вас погані новини. Вибачте, а що ти тут робиш? Що роблю? Працюю тут. Не всім же батьки будівельну фірму на весілля дарують. Слухай, ти ж шкільний Рамо, ти не можеш пробачити, що вона обрала мене? І дарма обрала! Що ж ти за мене? Максим Зінкевич? Так, це я. Ідіть зі мною. Вчора зранку. Ваша дружина не працювала? Ні, я міг собі це дозволити. Куди вона збиралася? Я не знаю. Може в спа, може по магазинах. Вона завжди кудись їхала, коли прокидалась в поганому настрої. Ну, припустимо, настрій вашої дружини вас не напружував. А те, що вона не з'явилася на ніч додому. Послухайте, це моя особиста справа, і вона вас ніяк не стосується. Вона часом не ночувала вдома. В неї був коханець. Ви посварились напередодні? Ти вже прокинулася? Тому що хтось збирається, як слон. Макс, ну не можна тихіше. Ну пробач, кохана. Я не хотів тебе розводити. Кожен ранок одне те саме, Макс. Ти знаєш, дружини, які не працюють, хоча б сніданки готують своїм чоловікам. Я тобі не хатня робітниця. І готувати ненавиджу. Буду о 7-й. Ми жили мирно. І взагалі я відмовляюсь відповідати на ці питання без свого адвоката. Ну добре, добре. Тоді хоча б скажіть, де ви були і що робили вчора о 8-й вечора? Я був вдома, готував вечерю. А це хтось може підтвердити? Я був сам. Яка машина була у вашої дружини? Позашляховик. Бачиш? Ага. Схоже на пластик. Візьму на експертизу. Цікаво, що ж вона могла так стискати в зубах? Дізнаємось. От твоїй квіточці не завадить трошки турботи.
Стас. Пиш, ну, ти як? Нормально. Добре. Ну ти тримайся. Ми з тобою. Ти тільки на підозрюваних більше не кидайся, а? Бо нам зараз твоя допомога, знаєш? Це ти про що? Та й про те, що... Ще один такий цирк, який ти влаштував в коридорі. І Косач тебе точно відсторонить. Я в порядку. Розберуся. Судячи з реакції чоловіка, жінка не була зірцем вірності. Схоже на те. Цілком можливо, чоловік дізнався про коханця і в нападі ревності задушив невірну дружину. Угу. Ну а потім тіло загорнув у плівку, завантажив багажник автівки і спробував заховати. А алібі Зінкевича немає і про зникнення дружини він не повідомив. А ревності – це найкращий мотив для вбивства. Зараз закінчимо обшук. І будемо знати більше, але скажу одразу. Слідів боротьби в квартирі немає. До того ж, у Зінкевича великий позашляховик. У нас шини від легкового авто. Ну, невідомо, на якому авто він перевозив тіло. Якщо він не дурень, а він не складе враження людини з низьким IQ, то автівку міг взяти непримітно. Треба з'їздити в торгівельний центр, перевірити, чи була там вчора жертва. Я вже Гайворона відправила. Угу. Це є. Довго ще? Дивись уважніше і шукай цю дівчину. Так, а ну стоп. Давай назад через. А от і наша красуня. Багато ще записів? У нас 29 камер. Беру все. Маш. А? Пластик, що знайшли на зубах світу. Це штучний полімер. А це з тією плівкою, в яку було загорнуто тіло? Ні. Плівку ж ми ретельно перевірили. А це щось інше. Так, штучний полімер. Що ж це може бути? Та це може бути що завгодно. Від підошви для взуття до керма автомобіля. О, дивись. Так, а кров світі не належить. Що? Ми там все перевірили. Жодних судів вбивства. Так я можу йти? Так. Присядьте, зачекайте. На блузці вашої дружини ми знайшли кров. Друга група – резус позитивний. Яка у вас група крові? Друга. А резус? Я не пам'ятаю. Так, відведу його до Маші, нехай вона візьме аналіз крові. Угу. Заходьте. Сюди. Так. Дайте, будь ласка, вашу руку. Право. А що ви робите? Це просто формальність. Кров?
І кров візьмемо. Не хвилюйтеся. Та я не хвилююсь. Кров на блузі вбитої Зінкевичу не належить. А от кут між великим та вказівним пальцями на 80% співпадає за розміром з гематомою. Збіг майже 80%. Тобто теоретично він міг... А практично у нас немає жодних доказів того, що вбивство сталося у квартирі Зінкевича. Так само, як предмету, який жертва перед смертю стискала зубами. Повідує старце. А, Стасік ще дивиться, але вже готові висновки експертизи по ґрунту і протекторам. 16-дюймова гума, корінг, вінт. Клас преміум. А на авто вбитою така могла стояти? Так, цілком. У неї досить дорога була машина. А що у нас по ґрунту на підошвах? Є ґрунт з місця злочину на п'ятках, а от всередині підошви та на носках ґрунт, який є у 20 районах області. Угу. Голка в копиці сіна. Рік шукати будемо. Ну так. Так, а що з чоловіком? Ну все, відпускати. Як відпускати? Під особисте зобов'язання. Прямих доказів у нас немає, так само, як підстав для його затримання. Знову жодного підозрюваного. Ну чому ж? Я, власне, з цього приводу і прийшов. Так, ось Свята заходить до ТРЦ. На годиннику 11:57. Так, ось він. Перша до неї підходить. Це в нас 14:52. Mm-hmm. Так, епізод другий. І фіналочка нашої історії. 16:41. Цікаве кіно виходить. Так, цікаве. А найцікавіше – от що. Бачите, яка велика та масивна пряжка. Ну і? А те, що на ній зберігся чіткий відбиток. Кошкін Володимир Андрійович. А за що притягувався? Дрібні правопорушення. Бійка з офіціантом, сварка з контролером в тролейбусі. Я пробив його по геолокації. Він зараз зайшов до магазину сувенірів на Тименка 17В. Підставах ви мене взагалі затримали. А на тих, що ваші відбитки і ваша кров, громадянин Кошкін, знайдені на одязі вбитої Світлани Зінкевич. Як вбитою?
Коли ви останнє бачили Світлану? Не пам'ятаю. Тиждень чи два тому. А ви любите кіно? Припустимо, до чого тут це? Це ще будете стверджувати, що бачили Світлану кілька тижнів тому? Тут чітко видно, що вчора між вами з убитою стався конфлікт. Це було о 16:42, а вже о 20:00 Світлану задушили. Та ви що, не вбивав її? Я її кохав! А чому побігли при затриманні? Я думав, це знову через тобіку в ресторані. Я клянусь, я її не вбивав. Давайте розказувати нам все. Ми ж зустрічалися з нею рік, а потім вона мене покинула. Я їй набрид, розумію? Це що таке? Нормально все. Що знову не так? Настрою нема. Чого тобі не вистачає? Відвали. Я їй телефонував. Світа не відповідала, а потім взагалі мене заблучила. Але я знав, де мене любить зависати. Я її підстеріг, мовляв, і повернутися, а вона мене послала. Ще й по морді зарядила. Та ви самі все бачили. Я клянуся, я її не вбивав. Розвивайтеся. На що? Судячи з відео, ви вчора в цих кросівках були? Нащо це? Взувайтеся. Ну що там? Ну, зараз я завантажу результати в комп'ютер, але я тобі і так скажу. Кут його долоні значно менший за гематомою з фронтальної частини шиї. Ну, тобто він чисто фізично не міг розчавити трахею. Довго мене ще будуть тримати? Ви вільні. Смисно. Додому йдіть! І не кажи. Це що в тебе? Діонея? Як вона називається? Діонея. Або венерина мухоловка. Мухоловка? На волосі з жертви знайдені залишки газонної трави, м'ятлика тонкого. Але такі ґрунти, як на її взутті, є в 20 районах міста та області. Ця газонна трава з її волосся – це шалітний сорт, який потребує особливого догляду. Ольга Сергіївна. Так, Ярослав. Ви додому? Ярослав, так, я додому. І ти вже йди, 11 година ночі. Я вже збираюсь. Іди, відіспися. Стаса теж візьми, хай додому піде відпочине. Так, він мене і послухав.
Ольга Сергійовна. О, очі червоні, не спав сьогодні? Я рив цілу ніч. Я ще раз передивився кожен сантиметр плівки, в яку було загорнуто тіло. Угу. І що? Ось що мені вдалося знайти. Так, це схоже на структуру якогось листя. Так і є. Мікроскопічні сліди – це листя томатів. Я зробив з них змиви – це фітоспорин. Природний біофунгіцид. Мікробіологічний препарат нового покоління, ефективний проти грибкових та бактеріальних захворювань томатів. Отже, про що це? Плівка для теплиці. Схоже, її вбили на дачі. Саме так. А зараз найцікавіше. Я пробив продавців газонної трави. М'ятлик тонкий продають лише дві фірми. На всю область покупців 43. Один з них – Аркадій Васильович Зінкевич, батько Максима і свекор Світи. Доброго дня. Капітан Лисенко, ви мені дзвонили. Майор Гайворон, це фото вбитої. Розпитайте сусідів, чи бувала вона тут. Добре. Відпустіть. Катю! Ярик, іди сюди. А от і теплиця. Поки. Спасибі вам, Віра Петрівна. Мій характер, кажете, ну-ну. Маш, на дачі Зінкевича знайшли теплиці без плівки і зривали її, скоріш за все, поспіхом. Ольга Сергійовна, нагадайте Гайворону шукати предмет з поліуретану. Так, а з'ясували, що було у неї в роті вже? Ні, предмет занадто широкого спектру використання. Стасік, а надай мені ці результати, в мене є одна ідея. Шановні поняті, робимо обшук ймовірного місця вбивства Світлани Зінкевич. На веранді бачимо виразні сліди боротьби, розбитий посуд. Вибачте, я сусіда привів, каже, що має інформацію про жертву. Ага. Я поговорю. Давай. Якименко Олексій Михайлович. Угу. Сусід. Ну, і, значить, свідок усього цього неподобства. Що ви маєте на увазі? Ой, ну, ви знаєте, якось мені навіть соромно про це розповідати. Та ви не соромтесь. Ага. Це в інтересах слідства. Ага. Але свідка приїжджала сюди дуже часто. Угу. І кожного разу не сама. Так, а з ким? З мужиками. І кожного разу з іншими. І це все при живому чоловікові. На дачі у свекра. Ну, ні стида, ні совісті. Так, а позавчора вона була тут? Позавчора? А ви знаєте, була. І теж з мужиком? Ага. Тільки цей дуже схожий на Максима, на її чоловіка. Так, дякую. Ви дуже допомогли слідству. Ой, вибачте, в мене грязні, бо копався в землі на грядці. Ой! Так ось. Ага.
Ярік, за 10 кілометрів знайшли машину, схожу на авто жертви. Треба їхати. Дякую. Що там? Шматок плівки, який привезли з дачі Зінкевича, повністю ідентичні плівці, в яку була загорнута жертва. Відбитки на плівці належать Максиму Зінкевичу. Куди ви мене ведете? Ви що, не розумієте, що в мене горе, а? О, пацан, ти чого тут? Під нами, трешся, ти! Ярік, чекай. Слухай, він не вбивця. Я це відчуваю. Я в цьому впевнений. Так що, так і запишемо? Експерт Шугаєв вважає, що підозрюваний не вбився. Давай прямо зараз відпустимо. Зачекай. Як би я до нього не ставився. Але я можу доказати. Стасік, я знаю, що ти зараз скажеш. Він кохав свою дружину, та й що? Так через ревнощі і вбив. На свідки і докази. Послухай, я можу довести його невинність. Або остаточно довести його провину. Мені потрібен час. Разом працювати. 5 хвилин. 5 хвилин? 5 хвилин. Ну що там? Чекай. Я вас не розумію. Аліпів нього немає. Відбивків повно. Ну, мотив залізний. На його волосі відсутні сліди осадів з ртуттю та хромом. І що це означає? А те, якби він був позавчора на дачі, на його волосі були б такі ж самі домішки, як і на волосі Свєти. Ну так він голову помив. Немає там ніяких слідів шампуню. Він п'є другу добу. На роботі не з'являвся. Ну добре. А свідок? Помилився. Стара людина могла обізнатись. Відпускайте. Як? І ми знову на нулі? Я сказала, відпускайте. Так, колеги, дивіться. Я відправила висновки щодо поліуретану своєму однокурснику. Він займається науковими розробками в галузі штучних полімерів. Так ось, він сказав, що його використовують для виробництва медичних засобів. Презервативів? Протезів. Ой, вибачте, в мене грязні, бо копався в землі на грядці. Це сусід. Рукавичка. Я на дачу. Який сусід, Ярослав? Хто там? Майор Гайворон, ми з вами бачили сьогодні. Заходьте, там цвяшок витягніть. Чого так пізно? Щось сталося чи що? Ну, можна і так сказати. Добрий вечір. Добрий вечір. Іншу руку можна? Частки речовини знайдені на зубах вбитої Світлани Зінкевич. На 100% співпадають з поліуретаном.
з якого виготовлено ваш протез. Будете й далі відпиратися, Олексій Михайлович? Я не хотів її вбивати. Ця безстижна щотижні привозила на дачу своїх коханців. А я дізнався, що у Максима вводяться гроші. І я вирішив шантажувати Свєтку. І вона декілька разів платила, а потім відмовилась. А того дня ми повинні були з нею зустрітися. Я ні копійки тобі більше не заплачу. Досить. Свєточка, не треба кричати. А то що? Сусіди почують? Та нехай чують. Я тебе ще в поліцію здам, старий ти збочинець. Свєточка, ти подумай добре, тільки подумай. А якщо Максим дізнається, чим ти тут займаєшся? Ах ти покидьок, ти паскуда! Піявка! Да я тебе засаджу за шантаж! Ти що робиш? Ти що, з глузду з'їхала? Ти що? Ти що наробила, ти? Ти в мене сядеш. І сядеш надовго, скотина. Шльондра! Ах, ти шльондра! Я був у стані афекту! А тіло в плівку загорнули і в ліс вивезли. Теж в стані афекту. А машину кинули за 10 кілометрів від свого села. І неправдиві свідчення давали проти Максима Зінкевича. Теж афект! Так, адреса вірна. Адресат Небесна Віра Петрівна. Текст на листівці, ну, звісно, буде. Кохані свекрусі від люблячої невістки. Так, дуже вам дякую. До побачення. Маш, все, справу Світи закрито завдяки твоїй інфі про протези. Так. О, це що в тебе, Дарлінгтоні? Саме воно. Клас. А ти знаєш, що її ще називають коброю через її трубчате листя, яке схоже на капюшон кобри? Саме це я і мала на увазі, Віра Петрівна. Ти що, лише 20 хвилин позаймався? Більше не можу. Сьогодні щось сил зовсім немає. Нічого собі. Bestial Power? Солідно. Фірма? А як же. Тільки я б її комусь би зараз би даром віддав. Чого це? Пам'ятаєш, я тобі розповідав про Суструхиного коханця? А, це типу, який тобі дурман зілля підсипав? Блін, не смішно. Прикинь, сьогодні повертаюсь, забув телефон перед тренуванням. Захожу, він комусь телефонує, домовляється. Де? Він такий плечистий, середнього зросту. Не сплутайте. На ньому помаранчева шапка і сумка через плече. Теж якась така яскрава. Да. На шосту пішов. Години за півтори повертатися. Ну, як завжди, повз гаражі за школою. Давай. Вони на мене засідку готують, а ти не віриш, що цей виродок здатний підсипати наркоту. Та ні, вірю, вірю. Можу і перевірити, що твій майбутній зятьок промишляє. У мене якраз вільний вечір є. Давай. Пакуємо. Що, продовжимо?
Все, що ти можеш? Ти до нас що вбити? Ти хлопець? Останок. Відсоток розкритих злочинів останнім часом росте. І саме ми позитивно впливаємо на цю динаміку. Вчора на нараді у міністерстві нам оголосили подяку. І я сподіваюся у вигляді премії. А ви помітили, що майор Гайворон не сміється? Ярослав Гайворон мав уже вийти із відпустки. Де він? Я дзвонила йому зранку. Поза зоною? Гайворон поза зоною, від вчорашнього дня я йому теж телефонував. Ну і що, вас це не дивує? Так, можливо, щось трапилось? Терміново знайдіть мені Ярослава. З Яріком бачились позавчора, посиділи за пивом. Угу. А він збирався вийти на службу своєчасно? Так. Він тільки поводився якось дивно. Він весь час кудись виходив, телефонував комусь. Може, в нього там якісь амурні справи, я не знаю. Не знаю. Дивись. Ось це Міла Петрик. Схоже, вона живе у Василькові. Вона телефонувала кілька днів тому Гайворону. Потім він телефонував їй разів 30. Вона була без зв'язку. Потім його телефон був засвідчений 4 рази у Василькові. Знаєш де? У качалці. Чекай, тобто Ярік їздив у спортзал аж у Васильків? Виходить. Можливо, оця Міла там працює або тренується. Ви про Яріка? Ага. Досі поза зоною. Це дуже дивно. Схоже, він дійсно щось вляпався. Що, чого все? Потрудись на благо батьківщини. Усі ці святки треба розігнути так, щоб били твої мисленьки, як струна. Як усе зробиш, може і вийдеш звідси. Ти, папелюшко, дивись пальчики не порай, бо буде бобо. А ти ж не любиш, коли тобі бобо? Так. Людмила Петрик уже півроку перебуває на обліку в наркології. Її двічі затримували у стані наркотичного сп'яніння. Ти знаєш, Гайворон в неї в друзях. Останній пост вона зробила рік тому, коли помер її брат. Ярик, привіт. Та все добре в мене. Від наркозалежності я майже вилікувалась. Слухай, давай, може, зустрінемось, поговоримо. Там кави вип'ємо. Я просто хочу переконатися, що в тебе все добре. Не хвилюйся. На весіллі шампанського вип'ємо, не кави. Я ж заміж виходжу. Так що в мене все ок. Ого. Вітаю тебе. Ну, добрий, Ярик. Давай, бувай. Все ясно.
Ярік служив з братом цієї дівчини. А він якось розповідав про свого покійного друга. Казав, що той просив наглянути за його сестрою. Мабуть, це ця Міла і є. Тільки от про наркотики я щось не пам'ятаю. Здається, що Ярік у відпустці займався якимось власним розслідуванням. Що там за розслідування Гайворон проводить? Ну, це ми лише припускаємо. Армійський друг Гайворона, Юрій Петрик, помер рік тому від раку. А два тижні тому його сестра продала квартиру і зникла. Ну, власне, як і Ярік. Ти хочеш сказати, що зникнення дівчини і Гайворона, вони якось пов'язані? Ну, чому б ні? Армійська дружба – то святе. Слухай, ну, що б ти зробив? Якщо із кимось із твоїх близьких трапилась би біда, ну, ти проводив власне розслідування чи прийшов до ОСА? Мабуть, сам. Нам не можна зловживати службовим становищем. Які ви всі самостійні. Клопоту від цього двічі більше. Я пробив телефон Гайворона. Він підключався до Wi-Fi мережі фітнес-клубу «Залізо» учора ввечері. Так, Катя, береш Дмитренка терміново до цього клубу. Можливо, Гайворону потрібна допомога. Оля Сергіївна, давайте поки не будемо думати про погано. Ну, зараз ще побачимо, хто буде цвяхи бути. Я не знаю, коли пішов ваш майор, бачила тільки, що Петля виходив з клубу сам. Вони разом тренувались. А це у вас камери? Так. Ми можемо глянути записи? Без проблем, у нас дистанційний доступ, все на хмарі. Зараз можу показати? Показуйте, нам потрібен вечір вівторка. Так. Якось, коли я навчалася на другому курсі академії, у мого викладача-столяра пропала донька, студентка. По допомогу він навіть не звертався. Він думав, що вона просто з кимось із хлопців на дачі. Таке з нею траплялося. Їздив по друзях, знайомих, по дачах, по притонах навіть. Проводив розслідування сам, боявся зашкодити репутації сім'ї. І що, її знайшли? Так. За тиждень дівчину знайшли мертвою у підвалі власного будинку. Її побили, обікрали і кинули в підвал помирати. Якби він вчасно звернувся по допомогу, то дівчина залишилася б жива. Жах який. Ви хочете сказати, що Гайворон... Я ні на що не натякаю. Але Гайворон не новачок. І він не міг не перестрахуватися і не залишити нам хоч щось. Зачіпку. Якийсь слід. Що тут у нас? Є щось? Є. Тільки не зрозуміло, що це. Треба терміново вести в лабораторію. Ей, вартухай! Дай закурити! Хамуєшся чи ні? Проти ведмедей та великих тварин? От падло! Та ти, тобі це понюхати! Петлєва ще раз? Якби з'явився в мережі, смс-ка би прийшла. Так, може, вдома застану. Толіка, ну стій. Давай перевіримо домофон.
Може, пальчики Ярика знайдемо? Давай. Може, він спробував? Сигнал Петляєва останній раз був зафіксований в качалці і зник одночасно з сигналом Гайворона. Дуже сподіваюся, що Ярік так і задумав. Боюся навіть уявити, якщо ні. Що він взагалі думав? Міг хоча б попередити нас. Міла! Міла! Дівчину не бачив тут? Руденька така, міла. Пішли. Давай, вставай! Добре, тримайся. Я за тобою зараз прийду. Міла! Дякую. Скажіть, ви знаєте цю людину? Ні, хто це? Це знайомий вашого брата. Я його не знаю, а ось брат, може, з такими і водився. Ви знаєте, нещодавно з Арсенчиком біда сталася. Наркотики. Але скоро все буде добре. Вчора він почав лікуватися в центрі «Світлий день». Доброго дня. Капітан Червона, особлива слідча агенція. Мене цікавить Петляєв Арсеній... Андрійович. Андрійович. Учора прибув до вас. Нема? Ви впевнені? Дякую. Там стверджують, що такого пацієнта в них нема. Вони щось наплутали. Не будеш, Вадік, мене обманювати? А хто такий Вадік? Вадік – це мій наречений. А де він зараз? А ви знаєте, він тут рідко буває. У нього будинок за містом. Розкішний. Ось, дивіться. Угу. А ви там бували? Адресу знаєте? Ні, не знаю. Я там ще не була. А Вадік мені сюрприз готував. Казав, як тільки розпишемося, одразу до нього і переїдемо. А цю мою квартиру ми плануємо продати. Міла! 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 Де ти, урод? Ей, хто? Міла! Б'єш його, б'єш? Йому все мало. Чим тебе годують грізлі, а? Міла! А ви можете нам дати номер вашого Вадіка? Так, звісно. Де? Алло? Котик, привіт. Вибач, що турбую, а тут із поліції прийшли і хочуть з тобою поговорити. Ти не проти? Ну, давай. Капітан Червона, особлива слідча агенція. Ви сказали Рині, що влаштували її брата в клініку для наркозалежних? Так і є. Я особисто вчора відвіз Арсенія туди. Ну, там такого пацієнта немає. Ну що ви, то якась помилка. Я сам зараз привезу вам договір і покажу. За годину буду.
А коли ваш наречений був у вас востаннє? Учора ввечері. Трубка з цим номером нерухомо валяється десь на газоні. Відправляю координати. Голосов Вадим Васильович. Ім'я вигадане. Хто б сумнівався. За словами Петляєвої, у нього якийсь там фонд і будинок за містом. Але це, звісно, все з його слів. Він бреше. Виходить, ми з цієї миті шукаємо не тільки Гайворона, Петляєва і Петрик, а ще й цього лже Вадима? Романко розбереться. Нарешті. Міла. Міла. Чекай, посліжніть. Боляче. Це не біжить мені. Скільки вас тут таких всього нічого? Так, дівчина, слухайте, я скоро повернуся. Ясно, я вас заберу. Я вже дзвонила вам з приводу Арсенія Петляєва. Вчора його привезли сюди. Дивно. Вчора був хороший день. Новинки не поступали. А у мене є інформація, що він тут. І привіз його цей чоловік. Та не знаю цього чоловіка. І взагалі, що ми сперечаємося? У нас офіційний центр. Можете самі все перевірити. І що робимо? Треба Косач повідомити. Так. А ні, ми не встигнемо. Будь-що буде. Алло? До мене приходили з поліції, з ОСА. Шукали якогось Петляєва і тебе. Угу. Чугу, не з'являйся більше в моїй клініці. Я через тебе в тюрму загриміти не хочу. Все, давай. Чугу, не з'являйся більше в моїй клініці. Я через тебе в тюрму загриміти не хочу. Все, давай. Це ж ваш голос? І номер, з якого дзвонили, теж ваш. А ось це телефон Вадима Голосова. Розповідайте. І не дай Боже вам збрехати. Я не... Де ви тримаєте Петляєва? Я його не знаю. І взагалі, ми нікого ніде не тримаємо. Усіх наших пацієнтів бачив ваш колега. Цього чоловіка бачили? Ні, ні, я його не бачив. Цю дівчину знаєте? Вона була у вас? Хто такий Вадим Голосов? Що вас поєднує? Добре. Добре, я це розповім. Я інколи зливав вам інформацію про деяких наших пацієнтів. Але я не хотів. Він мені погрожував, розумієте? Ах, ти ж клас! Що ж ти морозишся, гнида? Хочеш, щоб тебе в канаві з передозом знайшли? Тебе останній раз попереду, щоб завтра досьє на усіх твоїх доходях було у мене. Зрозумів? Де Людмила Петрик? Вона була у нас кілька разів на замісній терапії. А коли Голосов за нею взявся, більше вона не приходила. Навіщо йому були всі ці люди? Де нам шукати Мілу? Ви що, не розумієте, що ви стали спільником Голосова? Де нам його шукати? Я не знаю, він...
з'являвся, коли хотів. Страшна людина. Наркотики ви теж йому поставляли зі свого центру? Ні, ви що, у мене всі препарати підзвітні. Я так і зрозуміла. Саме тому на свою маленьку зарплату директора комунального реабілітаційного центру ви придбали собі автівку VIP-класу і будинок за містом на 200 квадратів, так? До речі, його зараз оглядають наші співробітники. І у ваших інтересах співпрацювати зі слідством. На дверях і справді подежурові Гайворона. Виходить, Ярік вийшов на Петляєва, бо знав, що цей аферист Вадим якось пов'язаний із ним і з Мілою. А може він і до Міли залишився? Пальчики псевдо Вадима належать такому собі Березі Павлу Миколаєвичу. Двічі сидів за шахрайство. Ну тепер ми хоч фізіономію його знаємо. Так, залишився код. Що ж це таке? І на номер не схоже. Може, це не номер, а дата, наприклад? 27 травня 19-го року. Толік, ти мудра голова. Значить, 27 травня 19-го року. Група Гайворона затримала такого собі Хохлова, який влаштовував підпільні бої на смерть. Я ще дещо гляну. Міла! Міла! Тримайся! Міла, це я. Міла, це я, Ярік. Ярік, Ярік, що? Як ти мене знайшов? Це, заспокойся. Я зараз помру, Ярік. Не помиш, не помиш. Сліп. Обережно. Можна? Заходь. Ольга Сергіївна, є зачіпка по Гайворону. Пам'ятаєте справу гладіаторів? Ну так, смертельні бої без правил. А головного їхнього, Хохлова? Андрій, ну до чого тут Хохлов? Ну, Хохлов з минулого року відбуває довічне. Я у сховище Рич-Доків заскочив. Так виявляється, що Гайворон анонімний телефон Хохлова забрав. Ярослав в своєму репертуарі. Я думаю, Ярік взяв його для оперативної розробки. Увільнений від служби час? Можливо. Так ось, телефон тепер увімкнений. Дивіться, він зараз знаходиться в мотелі «Затишок» на об'їзній. Арсеній Петляєв? Так. А ви від Яріка? Від нього. Що з ним? Він вам дзвонив? Ні, не дзвонив, але півгодини назад прийшла якась смс-ка з якогось невідомого номера. Покажіть. Я так зрозумів, це від Гайворона. Довіряю напарник. Мій номер дав. А як у цьому моделі опинилися? Так Ярослав сказав чекати тут. Ухажор сестрою підсипав мені наркоту і вчора на мене засідку готував. Ярік пішов замість мене. Сказав, що це його тема, що постраждала близька йому людина. Стій спокійно. Ми зробимо тести і перевіримо, чи справді тебе чимось троїть. Нічого. А так можна? Сеня, сидиш півгодини тут. Якщо я за півгодини не повернуся, вимикаєш мобільний і їдеш ось за цією адресою. Добре, а що далі? А далі сидиш і відпочиваєш. Довго? Стільки, скільки треба буде. Нікому не дзвониш, нікуди не виходиш. Якщо треба, я з тобою сам зв'яжуся. Ось тримай. Угу. А цей? Цей апарат ніхто не відслідкує.
тобі. Сей, будь тут, я ж сказав. Знайшов, з чийого телефону Арсенію прийшла смс. Геннадій Петрович Бузюк. Він є в нашій базі. Що, бувалий? Ну і фізія. Дві ходки. Кличка Базука. Засуджений за грабіж у лихі 90-ті. Схильний до садизму. Зареєстрований в Обухові, але фактично там не проживає. Його телефон зараз увімкнений. Він знаходиться в будівлі Васильківського агропромислового товариства. Тільки б наш Гайворон був з ним. Схоже, робітники сюди приходять нечасто. Має ж бути хоч хтось, якась охорона. Молоді люди! Ви когось шукаєте? Ви вибачте, у вас просто замок ржавий, він сам відпав. А, ну так, звичайно, ми це все, це виправимо. А ви хто? А ви? Капітан Червона, особлива слідча агенція. Це капітан Дмитренко. А я керівник Васильківського агропромислового товариства. Крупський Роман Валентинович. А ви нам якраз і потрібні. У нас є підозри, що на цій території перебуває ця людина. Ви її знаєте? Ні, ніколи не бачив. Будь ласка, ви можете зайти в будь-який кабінет. Зараз тут ні душі. Сьогодні у нас скорочений робочий день. А може у вас тут є десь підвал? Та ні, підвал нам не потрібен, тому й немає. Ось ця занедбана теплиця з усіляким мотлохом. До речі, у нас чудова присадибна ділянка, дослідна. І ми там вирощуємо нові сорти овочів. Добре, дякуємо за інформацію. Якщо треба буде, ми ще з вами зв'яжемося. Дякуємо. Ну, звичайно. Дзвоніть. Ну, перевір ще раз. Де зараз сигнал телефону Бузюка? Зник? Немає сигналу. Або сів телефон, або... Або в підвалі якомусь. Та ми взагалі тут не бачили ніякого підвалу. Тут тихо, як на цвинтарі. Чёрт, я сейчас на тысе. Здесь тут повинен уже быть выход. Я сказал. Шли, шли. Сядь близко. Давай, давай. Розгорнутий аналіз поту Петляєва. Я тут змоделювала, слухайте. Він кілька разів приймав мефедразін. Ще один претендент на зомбування. Стривай, стривай. Так. Всі дози були доейфорійними. Проте достатні, щоб викликати звикання. Тест позитивний, але, думаю, Петляєв відчував лише головний біль. Наркоманської ейфорії точно бути не могло. Наркоман, який вживає не для кайфу? Ну, Андрію, тут насправді все дуже просто. Насправді, Голосов постійно підсипав брату нареченої мефедразін для того, щоб зробити з нього наркомана. Адже Арсеній заважав йому дурити сестру. Слухайте, вона ж збиралася квартиру продавати. І гайворонська Міла буквально перед зникненням теж продала квартиру. Я думаю, що у нашої Міли теж є наречений. І це Голосов. Він же Береза. А ви знаєте Людмилу Петрик? Мілу? А як же? І брата її покійного знали, Юру. А цього чоловіка бачила з нею? Кілька разів бачила. Він з Мілою приїжджав. Потім бачила, як він робочих привозив. Залізні двері ставити. А сама Міла, де вона зараз? Тої знаю. Давненько не було. Зрозуміло. Дякую. Знайшов!
Катя, у спілці все ж таки може бути підвал. Під цією частиною міста є старі підземелля ще з середини 19 століття. Я на форумі дігерів знайшов. Знаєш, де вхід? Через погріб. Так що шукайте погріб. Може, охорона звалила у підвалі нікого. Швидко вже викликали? Подумати тільки, ми ж були тут кілька годин тому. Треба було перерити це місце. Та тут в житті не здогадаюся, що можна було потрапити до погребу із теплиці. Оля Сергіївна, ми знайшли катівню в агропромисловому товаристві. Всі, хто там був, потребують медичної допомоги. Ні, Ярослава немає. Але є чиясь кров, багато крові. Катю? Тут сліди від протекторів машин та від наших фірмових берців. Схоже, його вивезли на машині. Угу. Берці? Так, слухайте, терміново знайдіть мені цього головного аграрія. Як його? Крупський. Так, Андрій вже відслідковує його номер телефону. Він направляється за місто, схоже, до себе додому. Вулиця Крайня, 17. Вулиця Крайня, 17. Так, так, Мазюка, стережи їх. Я стол візьму в хаті. Крупський вже майже на місці, а наші ще далеко. Оля Сергіївна, кров, яку привезли з агропромислового товариства, належить Гайворові. Чорт. Так, але одне можу сказати точно. Коли ця кров пролилася, він був ще живий. Я сподіваюся, що ми встигнемо. Пісим, пісим, потікати. Давай. Слухайся. Я більше не можу. Можеш, можеш. Іди сам. Давай, сіди мішки.
відстежили номер, на який в останній раз телефонував Крупський. Цього голосового Березу вже скоро візьмуть. Він думав, що безкарно можна нападати на поліцейських. Це йому з рук не зійде. Ну що, Береза? Чи голоса, чи якась там? У нас достатньо доказів про ваші злочини. Ви знайомилися з людьми, втиралися до них у довіру і відбирали їхні квартири. А потім разом із вашим спільником, Крупським, перетворювали їх на овочі, щоб вони вам не заважали. Це ж наркомани були. Вони все одно ті квартири просто... втратили. Береза, за ваші злочини вам світить довічно. Привіт. Вітамінчики тобі тут приніс. Набирайся сил. Дякую, Толік. Як ти, напарник? Не дочекаєтесь. Як ти міг без мене піти на діло? Зрадник. Пробач, Кася. Більше не буду. Так, залишіть мене з майором наодинці. Ну що, Гайворон, як ти міг влаштувати цю самодіяльність? Так треба було, Ольга Сергіївна. Треба було що? Поставити своє життя під загрозу і життя своїх колег? Використати ресурс, час? А ви що? Дозволили мені достроково вийти з відпустки, взяти справу, яким не особистий інтерес, так? Ну тож. Навіть без відпустки не дозволили б. А іншій команді віддали б діло, так? Так. Тому що ми маємо діяти згідно з законом. Закон? Знаю. Я другу поклявся, що за Мілою пригляну. Пругавив, як вона скатилася. Знаєте що? Робіть зі мною все, що захочете. Я вже до всього готовий. Значить так. Я відстороняю тебе від роботи. На 2 місяці до повного одужання. І ще, Гайворон, дякую тобі, що залишився живим.